спортивна новина. Українка Ольга Харлан вчергово довела, що є найсильнішою фехтувальницею планети. Напередодні саме перемогою миколаївської шаблістки завершився етап Кубка світу в Пекіні. У китайській столиці Ольга вперше виграла олімпійське золото 2008-го, і з того часу їй немає рівних у цьому виді спорту. Вчергове українка це підтвердила напередодні в Пекіні, де взяла гору у змаганнях шаблісток. Причому у фіналі Ольга Харлан переконливо перемогла господиню змагань 15-7. В іншому куточку світу, в Буенос-Айресі, так само етап Кубка світу з фехтування виграв шпажист Богдан Нікішин.